До нас сьогодні завітала директор Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів Ірина Чекар. Вітаємо вас! Доброго дня! Сьогодні разом з вами ми дізнаємось про особливості працевлаштування інвалідів. Наші телеглядачі матимуть можливість, якщо у них виникнуть питання, задати їх вам під час прямого ефіру. Телефон, номер телефону ви будете зараз бачити на своїх телеекранах. Запам'ятовуйте 47 74 72, код міста Миколаєва 0512. І розпочнемо ми з того, які ж роботодавці нашої області мають зареєструватися у вашому фонді для того, щоб надати свої послуги для працевлаштування. Ну, по-перше, я хочу сказати, що 3 грудня вся мирова спільнота разом з Україною відзначала Міжнародний день осіб з інвалідністю. І також в нашій області проходила низка заходів, яка повинна була привернути, ще раз привернути увагу суспільства до тих проблем, які є у зазначеної категорії. І Миколаївська область, Миколаївське відділення не було осторонь. І одним із таких заходів це було дуже важливий напрямок підписання угоди між Миколаївським обласним відділенням Фонду соціального захисту інвалідів і управлінням Держпраці Миколаївській області. Ця угода, вона призначена тому, що присвячена для того, щоб зосередити усилля і сконцентрувати увагу роботодавців на виконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю. І тому переходимо до закону про основи соціальної захисту, де передбачено, що всі підприємства, які мають чисельність більше осіб на основному місці роботи, повинні створювати робочі місця і працевлаштовувати осіб з інвалідністю. Тому зазначені підприємства і повинні звертатися за місцем реєстрації до відділень фонду для реєстрації. А чи мають вони наносити якісь звіти? Якщо так, то яким чином і до якого строку? Да, починаючи з 1 січня до 1 березня, всі роботодавці повинні звітувати до відділень фонду і надавати звіт 10 ПІ по зайнятість та працевлаштування осіб з інвалідністю, в якому вони повинні указувати середньооблікову чисельність, кількість працюючих осіб з інвалідністю і у разі невиконання зазначеного нормативу повинні вказувати суму адміністративно-господарських санкцій. А ось щодо нормативу, який взагалі норматив по працевлаштуванню осіб з інвалідністю? Для підприємств, які мають чисельність від 8 до 25 осіб, встановлюється норматив кількості однієї одиниці. Свише 25 осіб це норматив складає 4% від середньооблікової чисельності осіб, працюючих на підприємстві за основним місцем роботи. Тобто будь-яка особа з інвалідністю, яка має бажання працювати в тому чи іншому підприємстві, вона має можливість вимагати це право для себе. Якщо є вільна, звісно, да. Якщо у них є робоче місце, якщо є вакантне місце, то особа з інвалідністю вона може претендувати на будь-яке місце, незалежно для інваліда воно чи просто для будь-якої особи. А якщо роботодавець не виконує ці обов'язки, які санкції до нього можуть дійти? У разі невиконання роботодавцями зазначених вимог законодавства, на них накладається адміністративно-господарська санкція у розмірі середньорічної заробітної плати за кожне нестворене робоче місце на даному підприємстві. І зазначені штрафні санкції роботодавці самостійно повинні сплатити до 15 квітня. У разі несплати до 15 квітня, з 16 квітня ми нараховуємо пеню на зазначену суму адміністративно-господарської санкції. Пеня нараховується від 16 квітня, як сказала, до дати сплати зазначеної санкції. Щодо оцих сплачених коштів від санкцій, на що витрачаються ці кошти, на які корисні справи фонду? Значить, всі кошти, які надходять до державного бюджету у вигляді адміністративно-господарських санкцій, вони використовуються на соціальні програми для осіб з інвалідністю. Ну, в першу чергу,
Це такі програми, як фінансова підтримка громадських організацій інвалідів, які є у нас в Миколаївській області. Зараз це фінансуються такі громадські організації, як обласна організація ОТОС, це громадяни з вадами зору, обласна організація ОТОХ, особи з вадами слуху, обласна організація інвалідів України, а також два підприємства громадських організацій, це УВП ОТОС і Миколаївське, і Вознесенське, то також УВП УТОС. Крім того, фінансуються такі заходи, як санаторно-курортне лікування. Тобто особи з інвалідністю мають звернутися до управління соцзахисту, стати на чергу для придбання путівок, і фонд соціального захисту відшкодовує зазначені витрати на лікування осіб з інвалідністю. Якщо особа з інвалідністю не має можливості поїхати на лікування, то вона також може отримати компенсацію на зазначені виплати, на зазначену путівку. Крім того, ми фінансуємо такий напрямок, як передплата періодичних видань інвалідам першої та другої групи згідно переліку, який затверджений Міністерством соцполітики. Інший напрямок – це оплата вартості навчання осіб з інвалідністю, які навчаються в навчальних закладах і також зможуть звернутися до відділення фонду для підписання угоди і з подальшим відшкодуванням витрат на навчання зазначеним особам. Ми також фінансуємо ще реабілітаційні заходи. Є у нас такий регіональний центр «Інваспорт». Також ми фінансуємо ті заходи, які в Львівській Львівської області проходять реабілітаційні заходи, і в цьому році 37 осіб мали можливість пройти там реабілітацію. Ну і також ще є складне протезування, тобто в Миколаївській області є протезно-ортопедичне підприємство, яке виготовлює протезні, ортезні засоби реабілітації, і також відділення фонду здійснює фінансування на виготовлення цих протезів. Я нагадую нашим телеглядачам, що вони мають змогу задати питання нашій ранковій гості щодо актуальної тематики працевлаштування осіб з інвалідністю. І я думаю, вже доречним буде питання, якщо особа з інвалідністю хоче влаштуватись на роботу, куди в першу чергу їм необхідно звертатись, до вашого фонду чи, можливо, на біржу працевлаштування? Ну, як ви сказали, що у нас немає підприємства чи установи державної, яка б не займалася питанням працевлаштування інвалідів. Тому і відділення фонду, і служба зайнятості, і управління Держпраці, і департамент соціального захисту – це ті установи, які приймають участь у працевлаштуванні. Тому незалежно, чи до нас звертаються, чи в службу зайнятості, питання працевлаштування ми вирішуємо спільно. Тому що як роботодавці до служби зайнятості, як до нас звертаються з проханням, чи підібрати особу з інвалідністю, якщо вони не виконують норматив, і чи особа з інвалідністю, на жаль, не може знайти роботодавця, який би йому допоміг працевлаштуватися, тому всі ці питання ми вирішуємо спільно, проводимо спільно круглі столи, семінари, роз'яснення, зустрічі з роботодавцями безпосередньо для того, щоб допомогти людині працевлаштуватися. А ось яких випадків більше? Коли шукають роботодавці для себе, працівника, чи працівник не може знайти роботодавця саме у цій ситуації? Ну, я думаю, на сьогодні вже таке питання актуально стало, що роботодавці шукають собі особу з інвалідністю для того, щоб, ну, в першу чергу виконати норматив по працевлаштуванню осіб, в другу чергу, щоб забезпечити людину з інвалідністю гідним робочим місцем. А чи бували такі випадки, коли людина з інвалідністю, особа не може знайти для себе роботодавця, її не приймають на роботу? Чи були випадки, коли фонд дійсно допомагав і влаштовував людину саме на те місце, на яке вона хоче? Ну, ви знаєте, це такі випадки, у нас майже їх немає, тому що ми злажено працюємо з службою зайнятості, з роботодавцями, і якщо особа з інвалідністю дійсно хоче на ту чи іншу вакантну посаду, то ми це вирішуємо питання з роботодавцями, і заздалегідь роботодавці йдуть нам на зустріч і приймають людину на роботу. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. І наостанок я пропоную вам повідомити нашим телеглядачам, за якою адресою вони можуть звернутися до вас, чи, можливо, за яким номером телефону.
Я ще раз нагадую, що закінчується рік, 1 січня вже не за горами. Тому, шановні роботодавці, не забувайте подавати з 1 січня звіт 10 ПІ про зайнятість та працевлаштування інвалідів. Зазначений звіт ви можете надавати за адресою Нікольська, місто Миколаїв, Нікольська, 46, Миколаївське обласне відділення Фонду соціального захисту інвалідів. А також довідки за телефонами 37 47 65 37. 47-66. Дякуємо вам. Я нагадую, що до нас сьогодні завітала директор Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів Ірина Чекар.